друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Простий українець із залу суду записав своє звернення до Зеленського, далі мовою оригіналу. Задержали і чому вас держать в СІЗО? Ну, мене задержали за те, що я в Службу безпеки України звернувся із заяви, що Зеленський Володимир Олександрович, президент України, зрадник, саме тому, що розмінував Чангар та Каланча, на підставі чого було захоплено лівобережна територія України та знищена Каховська ГЕС, а також Герой нації і знищення української нації. А також ми всі пам'ятаємо, як Зеленський Володимир Олександрович роззброював Збройні Сили України, заявляючи, що він не лох, ну 40 років. А також навіть ми пам'ятаємо, що перед самою війною 12 лютого Зеленський Володимир Олександрович заперечував збройної агресії на територію України, заявляючи, що жарти шашликів і не буде все у нас добре. Натомість за півроку на Раді національної безпеки України Буданов заявив, що буде широкомасштабний напад на територію України. Готуватись треба до війни. Але президент, як гарант Конституції України, проігнорував ці питання. І на підставі цієї заяви зараз мене притягнули політв'язня. І на мене сфабрикували справу. Скільки ви зараз знаходитеся в СІЗО? 8 місяців. У мене виникає питання, чому президент відповідно статті 106 частини 19 по сьогоднішній день не вів стан війни. Тому що там чітко написано, у разі збройної агресії на територію України президент України робить подання до Верховної Ради України про введення саме стану війни. А військовий стан треба було раніше вводити до початку війни. Зараз військові, які копають окопи возле Білорусі, границі з Білорусі, задають журналісти, чому? Чому ви зараз тільки копаєте? А генерали відповідають, тому що не було військового стану. А нас готували, щоб в серце України зайшов ворог, захопив Україну, але український народ встав і не дав знищити нашу державу. То в мене виникає питання до Служби безпеки України. Також у мене виникає питання до прокурора. Як він не слідкує за законністю, що у нас відбувається? Це дуже важливі питання. У нас було в історії, що Виговський зрадив український народ. В той же час ще один українець не став мовчати та також розніс владу. Після уважного прочитання цього всього я настійно пропоную всім задуматися. Над такими питаннями багато хто пропрацював усе життя. Тепер давайте самі собі дамо відповіді. Запитаємо у влади за рівнем зарплата, доходів і просто рівнем життя українців. Попри всі ці багатства займають останні місця, причому не тільки в Європі, але й навіть у світі. Я знаю відповіді на ці запитання і готовий їх надати у коментарях до цього тексту. Тексту пише українець Володимир Мартинюк на своїй сторінці у Фейсбук, далі мовою оригіналу. Наталія Ніколаєва пише: зависла. Україна займає перше місце в Європі за розвіданими запасами уранових руд, друге місце у Європі, 10 у світі за запасами титанових руд, друге місце у світі за розвіданими запасами марганцевих руд, 2-3 мільярди тонн або 12% від світових запасів, друге місце у світі за запасами залізняку, 30 мільярдів тонн, друге місце у Європі за запасами ртут, руд. Третє місце у Європі, 13-те у світі за запасами сланцевого газу, 22 трильйони мегакубометрів. Четверте місце у світі за сукупністю вартістю природних ресурсів. Сьоме місце у світі за запасами вугілля, 33,9 мільярди тонн. Україна – аграрна країна. Перше місце у Європі за площею орних земель. Третє місце у світі за площею чорнозиму, 25% світового обсягу. Перше місце у світі з експорту соняшнику та соняшникової олії. Друге місце у світі з виробництва та четверте місце з експорту ячменю. Третє місце у світі з виробництва та четверте місце з експорту кукурудзи. Четверте місце у світі за обсягом вирощуваної картоплі. П'яте місце у світі з виробництва жита. П'яте місце у світі з виробництва бджільництва, 75 тисяч тонн. Восьме місце у світі з експорту пшениця. Дев'яте місце у світі з виробництва курячих яєць. Шістнадцяте місце у світі з експорту сиру. Україна може забезпечити потреби продовольствие для 600 мільйонів осіб. Україна – індустріальна країна. Перше місце у Європі з виробництва аміаку, друге місце в Європі та четверте у світі за потужністю газотрансуартна система. Вихідна пропускна потужність газотранспортної з країнами ЄС – 142,5 мільярди кубометрів газу.
третє місце у Європі та восьме у світі за установленою потужністю атомних електростанцій, третє місце в Європі та одинадцяте у світі за довжиною мережі залізниці 21,7 тисяч кілометрів. Третє місце у світі після США та Франції з виробництва локаторів та локаційної техніки. Третє місце у світі з експорту чавуну. Четверте місце у світі з експорту турбін для атомних електростанцій. Четверте місце у світі на ринку будівництва ракет-носіїв та їх комерційного використання, виведення на орбіту корисних вантажів. Четверте місце у світі з експорту глин. Четверте місце у світі з експорту титану. Восьме місце у світі з експорту руд та концентратів. Дев'яте місце у світі з експорту продукції ВПК. Десяте місце у світі за обсягами виробництва сталі 32,4 мільйони тонн. А тепер спробуйте це все уявити. Ви відчуваєте те, що я? Корупція, про яку Єрмаку і Зеленському вже прямо говорять партнери. Президент США Джо Байден заявляв, що виступає проти того, щоб спростити вимоги для України на шляху до членства в НАТО. Коли Байдена запитали, чи спростить він умови вступу України в НАТО, він відповів ні, тому що вони повинні відповідати єдиним стандартам, тому що не збираються робити це. Водночас американський президент визнав, що українська армія зараз відповідає стандартам країн НАТО, однак він висловив сумнів у тому, чи відповідає стандартам українська безпекова система загалом і чи не є вона корумпованою. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!